Вифлеємський вогонь палає в Україні. Традиційно цей символ миру та злагоди першими зустріли у Львові. Привезли його польські скаути і пронесли містом. Від полум'я городяни запалювали свічки і несли їх до своїх домівок. До Різдва вифлеємський вогонь миру побуває у всіх містах України, а тоді подорожує до країн Балтії, Білорусі, Молдови та Росії. Перед таким світлим святом, як Різдво, в нас є об'єднуючий фактор. Ми усі є разом, ми усі є братерські, ми усі є доброзичливі. Любов, добро – це те, що має ширити вифлеємський вогонь миру.